У Рівному нагородили переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» за підсумками 2014 року. У ньому взяли участь понад півсотні підприємств. Переможців обирали у номінаціях – продовольчі товари, промислові товари для населення, товари виробничо-технічного призначення, вироби народних художніх промислів, роботи та послуги. Та за такими критеріями, як якість, безпечність та конкурентну спроможність продукції. Це єдиний державний конкурс, який проходить по всій Україні. В Рівненській області він також проходить. Проходить, я вважаю, як головний експерт на досить високому і належному рівні. Декілька переможців з числа регіонального етапу продовжили участь у конкурсі на загальнодержавному рівні, а їх продукція увійшла до переліку 100 кращих товарів України. У нас 10 найкращих учасників Рівенщини приймали участь у всеукраїнському конкурсу якості під час Європейського тижня. Тобто нагородження проходило в клубу кабінетів міністрів, і з 10 учасників Рівенщини 7 з них отримали нагороду. Це такі, як рівний азот, консюмерське заре, сталі, ну і багато інших. Тобто це підприємства, справді, які заслуговують уваги. Нагородити представників ділової еліти Рівненщини запросили голову обласної ради Михайла Кирилова та голову обласної державної адміністрації Віталія Чугуннікова. Голова ОДА подякував бізнесменам за їхню працю у такий складний для країни час і запевнив, що зробить все, що від нього залежить, задля розвитку бізнесу на Рівненщині. Я дуже прошу вас держатися до останнього. Тому що от вас залежить сьогодні, виграємо війну з Росією, ми не виграємо. Тому що якщо не буде економіки, ми програємо війну без танків в Києві. Я дійсно душу всіх. Благодарю всіх руководителів підприємств, які тримаються в останній. Мілопродукцію рівненських товаровиробників ми вже тестуватимемо безпосередньо як споживачі. І сподіватимемося, вона таки стане якісною. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.